так застрелите нас у всех. Ну да. А вертольоти, це вчора тільки... По самолету, як летів, я думаю, як він за стовп не зачепився. Як він за стовп? Вечером смотрю, сел кофе пить. Смотрю, десь риви, думаю, господи, на жінку кажу, давай, кажу, хочу в погріб ховатися чи куди. Він дякую за стоп взяти, прямо по двох риви, погнав туди. Що ви літаєте? Ну, літайте, що, висоти мало. Ні, це нічого страшає, не страшає. Так бомбили вже чи що. От ми вам построїмо дом, поселок, он там, на тому, на лугу. А сколько ж той поселок, прийшов якийсь тарута і сказав, це все чепуха, туди газ проведемо, воду. А сколько ж та квартира буде стоїти, ти мені? Ми вам дачний построїмо, двохітажник, а платити у мене за що я буду платити? До своєї пенсії заплатити ви, да? Ага. Ну зачем такий? Ти чоловік такий, вроді з Донецька, якась дружина. Ну ти ж чоловік, вроді ж, зображаєш, не дятел какой-то. Ти такі речі толкаєш. Та вам взагалі отут за те, що тут зробили, так всі довгі дружні послухали. Ну ось, от дивися, треба шифер ложить, дивися. Уголь стоїть, он, шифер знесли. Кому мішав? Ахнули, ну ж дивися. Не забора ж нічого. Ахнули, хто дивиться, скільки ахнули. Тепер туди треба дві-три шиферини треба. Треба купити. Ви ж нахіра ви туди стріляли? Хто там? Там двері зайшли по двері, глянули, ні, там партизани чи кого там. Зачем ми стріляли? Вон садили у ворота, у гараж, знесли ворота. Стовп був дерев'яний, гахнув, он стовп лежав. Збили стовп прямо на гараж, упав, тепер не ворота не відкриваються. Так це нічого. Вони що, зачистку робили чи що тут? Та чорті що не робили. Я прийшов, стовп лежить на гаражі. Вон, бачить гараж, тепер треба розбирати гараж, ліктувати гараж. І нікому ніхто не нужен. Ніхто, нікому ми не нужні. Нахіра ви стріляли? Взяли вікна, посадили всі оце вікна, все простріляли вікна. Кого ви шукали, все було відкрито. Зайди ж, глянь. Погріб, он, два дня лампу паяли, єлі дрихтував. Ну там же він відкритий. Заглянули б, нема ж нікого. Ні, треба всадити, розбити. І все, відкуди їх ті пулемети, патрони, ніхто не жалів нічого. Ну, відкрили, погріб вже відкритий був. Заглянув, нема ж нікого, ні партизан, ні сепаристів, нікого. Ні, посадили, розбили все, розчистили, шифонер, потолок розбили. Ну, зачем ви це зробили? Підараси. Да, ну, ладно. І нікого не доб'ється, поїхали, ніхто розговорити не хоче, ні в гори з полкова, ніхто розговорити. Побили, тепер ніхто нікому не нужен, нікому. Ніхто не знає, хто приказ віддавав. Це вони знають. Та знає все. Ну, може, шифером накрити, шифером бив. Вон шифер. Тепер старі куски поставили, щоб собаки не бігали. Ну, що це за нація така? А тепер те купили. Покрили, тому все покрили. 8 тисяч. Пожалуйста, балку поставили. Розбили балку, там кропу, все зробили. 8 тисяч. Я що, син мільйонера, що буду? І нікому поїхали, говорили, з полкому не сказали, ні. От, я дітей війни 300 гривень, от 300 гривень. А тепер він за світ, каже, 7 тисяч за світ. Я говорю, там ми ж 2 місяці вдома не були. Який же світ? Ми не знаємо, 7 тисяч на то. Ну що це за власть така? Ми ж, говорю, ну щочик же стоїть, щочик уключений. Ми ж вдома не жили почти 2 місяці. Та, ну, за що платити? Сравнять за той місяць по квитанції даного щочика. Ну, щочик, я прийдіть, щочик же, он, да, щочик же стоїть, уключений же був, ніхто ж, кажу, не то, ніхто не був, і, значит, по щочику вже, муж, поїхала жінка за щочик. Ні, ви должны 7 тисяч, ну, я дітей війни 300 гривень мінус. Откуда ви берете 7 тисяч? Ну, нікому нічого не закажеш. Я буду 7 тисяч, я получаю 100 тисяч, і мені 7 тисяч не жалко. Де я їх возьму, ті 7 тисяч? Ну, от принесуть пенсію, от треба покрити. Заражом треба ось, розбите все, розбите все. Туалет взяли, туалет, тепер, извиняюсь, туалет негде сходити. Туалет взяли, розбили туалет, ідіоти. Мішав, як це ж, як це з цього шолупили, ж видно, шолупили. Все здвинулося. І ото угол теж, так? Та й угол, саме з вугла, там з тієї сторони розбите теж. Що куди не лупили, ідіоти. От матері всі привезти сюди, щоб вони подивились, матері їхні. А вони ось кожне утро, сьогодні два бронетранспортера, флаг, поїхали туди. Завоювателі, як їх назвати? Та вони скоро матері будуть їхати, шукати їх, та, де вони лежать. Так то ну, слабо там, той харківський, що там веде партизанську ту бойду, вчора сказав, я то, другого назначили, а там. А Донецьке бросили все це діло, тому що... Потім лазовує, і туди.
партизани накрили вчора градом, віджали. Їх усе градом, в Київ поїхати їх градом, то Юлю, підарешку, підараску цю, Порошенко. Далеко, звісно, далековато. Щоб вони почувствували, що кинуть туди бомбу у Київське море, щоб потім все гавно у Київ бігло, метро та в Київ. Щоб вони почувствували, що таке. А що вони сидять? Так, поки на своїй шкурі не почувствують, ніхто ніякого сострадання не буде. Так як ну, побили, так ви ж дайте гроші, ви ж, ну, що, цим, покрили це пленкою. А що пленка? Пленка порвалася, вон стоїть пленка, тепер треба шифер же. Поїхали, хоча б, поїхали, льготний шифер, хоча б, дали шифер покрили. Покупайтесь, вже покрили сам, вон. Криша вся клює. Вон пленка, а кушав, шифера что? На хату купили, теперь надо тянуться сюда купить. А если гахнуть еще раз, туда я повесить, потому что я ж уже больше шифер не куплю. Я ж на пенсии. А він сходить там это самое. Це вони з Лиманського, наверное, стріляли, да? Та вон за моста стріляли. Вони за моста, потім вони вон, на виноградниках, з виноградника стріляли. Вони за психбольниці виноградники там стали, сюди садили, що є смочок. Спішилось ось десь, перший посадок, ось, як купили, а тут приїхали, бабі Таї, як купили, так, перший одразу, і ось дом сложився одразу. Вона на горі живуть усі. Колодязь розбили, кому той колодязь, все. Ті ж вже покрили хату, а це ж одразу ж. А там живе жінка і брат, вона там, я не знаю, отримала скільки, на мінімалку. Розсадили, розбили, все, справилися. От безтолкова нація, господи, то б'ють нас, хоч би всіх вибили. Щоб ми не мусили. Да, мабуть, так воно і буде точно. Ну ладно, давайте, удачі вам. Спасибо. Ви сказали, стало легше. І грижа перестала болеть. А тут грижа схватилася. Звісно, треба виболотуватися, тому що. Та нікому не нужно абсолютно. Собі держати, да, воно. Та нікому абсолютно не нужно, абсолютно. Да. Ну, хорошо. Всього доброго вам. Здоров'я. Здавайте вам, ребята. Спасибо.